Скільки коштує ведучий на весілля? Чому така велика різниця в ціні? Усім привіт, мене звати Андрій Мельник, я ведучий урочистих подій і маю досвід проведення в більше ніж 50 містах Західної України. Якщо вам буде потрібна моя допомога у проведенні, звертайтеся за контактами, написані в описі відео. І також додивіться це відео до завершення та отримуйте від мене сюрприз. Одного разу на весіллі мене фотограф запитав: Андрій, а чому така велика різниця в цін між ведучими? Одні ведучі стоять дешевше, інші дорожче. Взагалі, чому формуються? Як зрозуміти, яка адекватна ціна, вартість ведучого? І сьогодні ми відкриємо цей найтаємніший секрет, від чого реально залежить вартість ведучого. І після перегляду відео ви зрозумієте, як обрати ось цю свою ціну, да, на свого ведучого. Закономірність насправді дуже проста. Ви її можете уявити у вигляді ось такого повзунка, який можна рухати зліва направо. Так? І уявляєте собі, що у цій частині у нас знаходиться аніматор, а в цій частині у нас знаходиться ведучий. Дуже часто по вартості ви будете розуміти, що класний, чудовий, крутий аніматор буде коштувати точно так само, як і такий собі непоганий ведучий. Да, тому ось ця закономірність, вона тут не просто так. Також ми будемо рухати повзунок зліва направо, і від цього буде змінюватись вартість. Тут низька вартість, і чим більше вправо, тим найбільша вартість. Логічно, яка різниця між аніматором і ведучим? Аніматор – це людина, яка сама є розвагою. Вона сама розважає, показує, який він класний, який він крутий. По суті, це роль клоуна. Тобто, ось я такий, я такий, я такий, я такий. Яка роль ведучого? Ведучий створює розваги, створює формат, в якому відпочивають гості. Тобто у аніматора в центрі уваги сам аніматор, він на сцені, а у ведучого в центрі уваги гості, а він просто зі сторони. І тепер аналізуємо усі ці речі. Якщо ми беремо найнижчу вартість, вартість аніматора, якщо ви обираєте ведучого у цьому діапазоні, ви розумієте, що ви отримуєте людину, яка сама буде там кайфувати, скакати на сцені і сама буде клоуном для ваших гостей. Якщо, наприклад, ви повзунок пересуваєте до половини, тобто 50 на 50 аніматор-ведучий, ви отримуєте такого середнього ведучого, який також буде сам розвагою, буде розказувати анекдоти, буде щось там скакати на сцені, і також він буде створювати певний формат розваг для ваших гостей. Тобто таке оптимальне поєднання, да, розваг для гостей і розваг від ведучого. І якщо ви повністю поміщаєте повзунок в праву сторону на найбільшу вартість, тут ведучий займається тільки створенням розваг для гостей. Я хочу зробити певну ремарку. Я не говорю, що коли низька вартість і аніматор сам є розвагою, чи висока вартість і середня – це погано чи добре. Ні, друзі, насправді це є просто факт. Така вартість і така розвага. Тому що на кожен товар є свій покупець. І ви самі вирішуєте, кого і що ви хочете обрати. І тепер дуже просте рішення. Як вам зрозуміти вартість, як вам знайти ведучого? Вам потрібно знати всього лише дві цифри. Ви повинні знати, у вашому місті ведучий з найменшою вартістю і ведучого з найбільшою вартістю. І тоді ви цей повзунок особисто для себе просто рухаєте і встановлюєте цей баланс. Чи ви хочете чисто аніматора, чи ви хочете чисто ведучого, і відповідності будете розуміти вартість цієї послуги. Якщо, наприклад, беремо у нас в місті, там самий простий, більш-менш адекватний ведучий, він вже коштує в районі там, $200, і найдорожчий коштує там $1000, то ви в відповідності берете цей повзунок і так вліво-вправо рухаєте по ціні, і ви вже будете розуміти наперед, яка у вас буде програма, чи це буде ведучий аніматор, да, який буде сам там розважати всіх гостей своєю присутністю, чи це буде більше ведучий, який буде створювати розваги для гостей, які їм будуть подобатись. Також я вам говорив на початку про сюрприз. Якщо ви додивились відео до цього моменту, ви отримуєте від мене сюрприз. Якщо ви готуєтесь до свята, до весілля, до корпоративу, до юбілея, отримуєте від мене безкоштовну консультацію. Як? За контактами, описаними в відео, пишете мені на соцмережі, можете зателефонувати і кажете кодове слово «свято». І отримуєте від мене безкоштовну консультацію. Також пишемо в обговореннях вартість ведучих у вашому місті, да, найменшу та найбільшу. Просто цікаво зрозуміти, да, хто, як і в чому орієнтується. Ставимо лайки, підписуємось на канал і чекаємо нових відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!